Шостий випуск в Академії державної пенітенціарної служби. На пагорбі слави у Чернігові зібралася майже вся Україна. Бо у Чернігівському виші наразі навчаються студенти та курсанти з усіх куточків нашої держави. 171 випускник, з яких 101 курсант та 70 студентів та слухачів завершують навчання та отримують дипломи. Роки навчання пройшли дуже швидко. Це справді був неймовірний урок на все життя. Я горжусь внучкою, що вона вивчилася на лейтенанта і желаю, щоб далі вона до генерала. Гімном України відкривають урочистості. Під супровід оркестру його виконують хором усі учасники заходу. А далі вручення дипломів. До цього процесу долучили усіх почесних гостей. Це представники міської та обласної влади, а також профільного міністерства. Шестеро випускників отримують дипломи з відзнаками. А далі офіційні привітання та короткі побажання до великої дороги життя. Для нас, для вас такі зміни – це виклик для кожного, і це можливість проявити себе. Моє побажання, я думаю, і моїх колег, щоб максимальна кількість з вас залишились і знайшли себе в цій системі. Після офіційної церемонії окремим акордом свята стало виконання випускниками вишу вальсу. Лірика додала емоційного забарвлення офіційному заходу. Завершилася церемонія традиційним маршем випускників. Стрункими колонами вони крокували вздовж алеї з глядачів. Це їх рідні, друзі та близькі. Плац осіяний монетами. Так щороку салютують випускники Чернігівської академії державної пенітенціарної служби. Виш набирає нових потужностей. Згідно з рішенням міністерства, до його складу приєднано три училища – Білоцерківське, Дніпровське та Хмельницьке. На базі академії будуть підвищувати свою кваліфікацію близько 5 тисяч чоловік. Це важливий заклад не тільки для міста Чернігова, а це базова академія для Мін'юста в цілому. І сьогодні на базі саме Чернігівської академії об'єднується решта навчальних центрів в Хмельницькому і в Дніпрі. Загальна кількість студентів очного навчання 4900 випустила академія, заочної форми навчання 1900, 107 викладачів працює, які отримують заробітну плату і сплачують податки в міський бюджет. Це заклад знаковий для міста. Це перші наші випускники, які зараз будуть вступати до магістратури за результатами незалежного оцінювання. І ми провели там пробне опитування, воно досить високе. Тому ми надіємося, що порядка 80% наших випускників будуть у нас в подальшому навчатися і в магістратурі, і в подальшому вже докторантури. Навчання було досить складно, тому що все ж таки військова структура, потрібно було якось перелаштувати себе, але це будуть незабутні роки в моєму житті, тому що було дуже багато позитивних емоцій, дуже багато знань нас вклали. Фото на згадку, а далі робота. Усі випускники академії вже знають, де будуть працювати.